respect, just hearing about the Berkut attacks a few nights ago, right on the barricade, I was afraid that I was going to have to spend all of my time, you know, escaping from the barricades, but it's incredibly well protected. There are a lot of volunteers right on the barricades that are really strictly checking to make sure who all is coming in. The access into the Maidan is very well controlled, and so I really am not anticipating a lot of, you know, surprises. It seems like everyone is very much aware of what is happening around them and what is going on really. Okay. Yeah. Thank you. Then we invite someone else. Because we're not alone tonight. We have some more guests who have joined us. They came actually as a group from Washington, D.C. Now we're going to have Matej Jitschok come and talk about his trip and his impressions of the Maidan on his first day here. What was the most surprising thing that you may have seen here on the Maidan? I know you've been here for a day. Can you maybe say a couple of things that you saw that you weren't expecting? Привіт, Юліана. Дуже дякую. Well, I flew in last night and got out to the Maidan very early this morning, around 6 or 7 in the morning. And I think the most surprising thing that I saw today was when Senator John McCain and Senator Murphy came from the United States. And they had very positive messages. Senator John McCain actually had a few phrases in Ukrainian that he said during his speech, and very positive responses from the crowd. I think they really enjoyed having that support be vocalized from the United States. Is there anything specifically that you saw, maybe, I believe Mr. McCain was on stage today, yes. Is there anything, could you judge maybe how he was feeling? Is there something specific that resonated about his speech on stage for you? Well, I understand that yesterday evening he had dinner with the three opposition members, but today when he spoke, he had very positive and hopeful tones. He believed that, you know, integration with the EU was the right thing for Ukraine, and that it would help Ukraine, and that integration with the EU would also help the EU. And he made it seem that with enough support and enough momentum, we can overcome and we'll be able to join the EU. I believe the Maidan today was very, very full of people in the afternoon specifically. Are there any sort of interesting people you may have come across? Anything that really... Inside of the Maidan, inside of the barricades? Yes, all of these instances, I believe, happened inside of the Maidan. They were not towards the front of the stage. They were kind of off farther to the side. Some were towards the back. But once they were brought to the attention of whoever was on stage and the proper people were sent to take care of it, we heard no more of it. So I'm not sure if these were provocateurs or if they were people that were just getting riled up with each other. But whatever it was dealt with very efficiently. So did you ever feel in danger? I mean, what was the response time of the volunteer police? How quickly did the volunteer medics come? I mean, can you describe that, how that was?
Well, there was one time where a volunteer militiaman had to walk right past me, and when people saw him coming, they made way. We were packed almost like sardines. There were so many people out, but as soon as people saw that there was trouble and people needed help, everyone made way and let the militiamen right through. So I felt very safe. I felt that if something had happened, you know, the proper people would have come to help me as soon as possible. And basically, just in general, the feeling on the whole of the entire Maidan was extremely positive. Lots of camaraderie, lots of happiness. I felt extremely safe. Judging by today's atmosphere, do you see an end in sight? Do you see this movement continuing, or how do you think the next couple of days will look based on your last day here? Well, I believe that many people, after the first week or so of the Maidan, believed that, you know, the protests wouldn't last very long. And now, in our third week, it's very clear that the people are still very positive and still believe in what they, you know, what their goal is, and still believe that they can make some kind of change. So I'm very confident that definitely on Tuesday there will be a large crowd coming out, and possibly even next weekend these protests will continue. Thank you a lot. Okay. And we have one more person who has joined us from Washington. She'd just like to say a quick shout out in English. But Tanya, please come. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава українському народу! So I came from Washington today, and I'm just really impressed with everything. Everyone has so much pride, and I'm so proud myself to be here, and I see so many positive vibes and happy faces, and it's just great to be here right now, and there's just a lot of great energy, and everyone's standing next to each other, keeping through the night. It's great to be here, so, yeah. Okay, well, thank you very much for joining us on our broadcast tonight. Join us again tomorrow night. But for now, from the Euromaidan Journalistic Collective, we're going to sign out. Find us online. I have a couple of words to add. Because also today we had very important meeting with we were passing by the stage and we heard some Polish people singing from the stage, and we decided to speak to them, and then we were following them because they had some interview with the Polish television, so we were waiting, and then they came toward us saying, okay, you want to ask something, and we had a really short interview, and when they said that they really support Ukraine and they invite all the artists, either musicians, painters or whatever, to protect, to support Ukrainians. And as I know, the first person that contacted me from Poland, the artist called Wojciech, and he's the head of Mic Music label in Poland, and I really support the Sing Him app because he sent us the picture of him taking on the, right on the Maidan with the words written on it, "Hey guys, I speak to you with the warmest words, you are right." And when I showed this picture to some of Polish speaking and not only Polish speaking Ukrainians, they were so happy. So we invite you to join this this project, and if you have some pictures that you took right here on the Maidan in the center of Kyiv, you can send it to us as your support on projectmaidan.com, on the Facebook, the Euromaidan Journalist Collective, and we are looking forward to speak to you. Thank you a lot for staying with us. Thank you very much and good night. Bye-bye. Повторюємо за мною. Попереду жахи шляхи. Попереду жахи шляхи. А що потяг мозоляки? А мені до себе й дуже. Бо біля мене справжній друже. Біля мене друже. Тож мені байдуже. А як доля припече. Це були наші волонтери, які кожної ночі для нашої англомовної публіки повідомляють новини англійською мовою. Ще разок. А зараз от він так. Ах, що потяг мозоляки, а мені до себе байдуже, бо біля мене справжній друже. Ну що, поїхали, готові?
Привіт, Італія, ми також з вами. До речі, Тамара, зараз я скину посилання на свою статтю, я хотів би твою думку, а також на свій аккаунт у Фейсбуці. Ну що ж, маленькі хлопці беруть свої інструменти, там добре чути мою гітарку. До Тамари, а також для всіх, хто дивиться нас в Італії. Гляньте, будь ласка, я скинув посилання на свою статтю про події в Італії. Хотів би почути вашу думку, але краще пишіть мені в лічку, то зараз скину вам посилання на себе в Фейсбуці. Ну що ж, знову ми співаємо вам під тумбою, тут ми вже добряче знаємо, як треба співати і танцювати під цю пісню. Готові співати? Ну що ж, співаємо всі разом, повторимо за мною таку фразу. Готові? Поїхали! І! Табабана тумба, табабана тумба, табабана тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Табабана тумба, табабана тумба, табабана тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Жіночка, ви не співаєте, мені всіх добре видно, і ти не співаєш, і ти не співаєш. І тільки уважно, сьогодні ми співаємо «Бабина тумба, не дідова бімба». До речі, сьогодні у нього день народження. Виявляєте? Давайте всі разом привітаємо дядю Колю! Тарас, пак, я прочитав твоє повідомлення, пізніше озвучу. Муділа. Ой, вибачте. Ще разок, всі разом «Бабина тумба». Хай сиденьки сидить собі на старе, сидить на своїй тумбі і не рипається. Ще раз! Поїхали! Володимир Ананєвич, я не знаю, можливо забагали, справа в тому, що адмінка не тільки в мене. Якщо це так, то будь ласка. Зареєструйтеся ще раз. Ми сьогодні не їли взагалі, а ну ще разок! Давайте всі разом з рухами, погріємось разом. Поїхали! І... Опа! Та бабина тумба!
Домовина тумба! Домовина тумба не пролазить ні туди та ні сюди! Прошу адмінів більш відповідально ставитися до банів в чаті. Одразу попереджаю про правила, правила чату. За нецензурну лексику та образи бан відразу, а також за тролів. Ще раз! Поїхали! Але за тролів ми спочатку попереджаємо. Домовина тумба! Ще раз повторюю правила чату. Образи, а також ненормативна лексика, бан одразу, без попередження. Тролів ми попереджаємо спочатку. Балластом, як лила ласти, все, що було нажито, скинула на раз. У спадок конукові, хати у хуторі, не потрібу дрібноти, меблі і матрас. Рехабілітації, у трухлявій хаті, етнотерриторію треба розгребсти. Все, що заважало, добовина тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Добовина тумба, добовина тумба, добовина тумба не пролазить ні туди, та ні сюди. Добовина тумба, добовина тумба, добовина тумба не пролазить ні туди. Кияни записують, чи запитуючи їхати на Майдан, їхати обов'язково. Сьогодні на другу годину ночі об'явлено мобілізацію Майдану. Адже ні для кого не секрет, що 17 числа Віктор Федорович їде до Путіна. І він йому пообіцяв, що до 17 числа жодного Майдану в Києві не буде. Тому чекаємо на гостей. Українка.ua, ні, сьогодні нам за автомайданом наші хлопці не будуть їздити. Так неможливо виперти назовні, як ти не крути, та ні стартує нова мода. Танці хоровода. Або тому, що не влазить ні туди, та ні сюди, добавина тумба, добавина тумба, добавина тумба, не влазить. Володимир Ананівич, вибачте, якщо вас забанили, але ще раз повторюю, адмінка не тільки в мене, тому забанили тим мій хтось інший. Гуто на другу об'явлено тільки мобілізація, значить часи, події мають бути відбуватися пізніше. Мила. Буде гарна і струнка, як та кумова, так. Кубила. Танцюємо рок-н-рол. Кияни, підходьте, оце ми живим ланцюгом спільно бачимо для того, щоб ми могли показатися в прямому ефірі, якщо тут буде щось відбуватися. Також прошу поширити посилання на наше відео серед всіх своїх друзів, принаймні в соціальних мережах, можливо, комусь зателефонувати, нехай приєднуються. Хоп-хоп, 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 хо
Хто намагається мені зателефонувати, краще пишіть смс, тому що дуже голосно. Або пишіть мені в лічку на ФБ, зараз кину посилання. Просять показати, скільки людей зараз на Майдані показують. Армія Хемс, москаля просто, руки вверх. Тарас, що тут за кота запитують. Ведучі у київських митингів на підтримку Віктора Януковича Юрія Кота сильно побили біля під'їзду його будинку. Про це його друзі повідомляють на його сторінці у ФБ. Зламані низ, сильно побиті ребра, корпус і ноги. Ну що ж, тепер трошки повільніше, ще якраз для майданчику наступна пісня «Рок-н-рол для черепах». Поїхали. Розімнемо нижній панцир. Поїхали. Ось таке є повідомлення. Тобто ведучого антимайдану дуже сильно побили. Я так зрозумів, тільки оця дівчинка з хлопчиком зрозуміла, як треба танцювати під рок-н-рол на черепах. Всі разом, дружньо, ритуальним ланцюжком, боринь один одного за нижній, ну за європанцир, отак от, як черепашки, ланцюжком. Поїхали. Всі разом. Порухаємось трошки майданом. Галина, дякую за підтримку. Мені надходять повідомлення про те, куди до кого потрібно звертатися, якщо потрібна буде допомога. Галина, будь ласка, скиньте своє посилання на до нас в чат, нехай люди його розповсюдять. Дякую, Максим. Щоб ви зараз розуміли, я відповідаю на свої повідомлення, на своїй сторінці, тому зараз чат я не дивлюсь, бо не можу на чат. Так, зачекай секунду. Рок-н-рол і черепа.
цей бардак працює. Горки то дачі від коней. Суда хмари це щоба. Раком ром почувши цей. Слава Україні! Написав його лимонтей. Раком ром не черепа. Поділу на українськомовних, російськомовних. Це політики самі надумали і спекулюють цією темою. Український завжди рівненський гурт «Атвіртон». Оце дали, хлопці. Давайте подякуємо. «Атвіртон». Отак. Ах. Аж смаленим запахло. Ну що ж, я бачу такі гарні хороводи тут прийшлися, що нам треба зараз кликати ще якісь коралі. Ну не якісь, щоб хлопці йшли та ще щось з вами співали. Шановні друзі, до речі, ви знаєте, що сьогодні яке вже число? 16-те? Кажуть, що 16 грудня день народження у Азарова. Тут я знайшов книжку, написано, я вивчив український язик. І ми написали Миколі Яновичу Азарову. Хай вчить. Ось, бачите? Є. Жень, давай йому заспіваємо хіпі-бі. Так, тут просять повторити, давай. Кого побили, так ось я вам повідомляю. Побили Юрія Кота, ведучого автомайдану. Ой, перепрошую, антимайдану. Хіпі-бі з дідою, хіпі-бі з дідою. Іди в відставку, чую. Ну щось таке, щось таке. Тільки що Миколи Яничу заспівали хіпі бізді. Ну, дивіться, насправді ми хочемо зробити великий подарунок йому.
Ми хочемо, щоб людина вже нарешті, ну, напрацювалася, накрала, ну, це... Щоб не запитували про биття Юрія Кота, будь ласка, скиньте хто-небудь посилання, тому що нема в мене часу шукати його. Носив же ж? Воно ж не просто. Купюри, коли багато їх, важкі, розумієте, ну і так далі. Тому ми бажаємо йому здоров'я, звичайно, але переживаємо, людині все ж таки 66 років вже, вже по різним міркам йому треба відпочивати. От. Розумієте, бо така справа. Тому ми якраз, переймаючись, що вже ніяк його не відпустять на пенсію, то у вівторок, хай ще завтра гарно відмітить на прощання, бо прощається, виставиться там нормально, всім прибиральниця там і всім хай не забуде, ну що за. От, а у вівторок у відставку, правильно? Отож, Микола Янович, ви чули, що народ вам бажає? Здоров'я і відпочинку на незаслуженій пенсії. На заслужено накраденій пенсії. О, оце придумав. Хочу вас повідомити, що політики абсолютно, скажімо так, узурпували владу на Майдані. І не прислухаються до поради громадянського суспільства. Тобто вони обрали собі комфортних представників громадянського суспільства, з якими легко домовлятися. Ну, тобто з ними взагалі домовлятися не потрібно, просто казати, що робити. А ось саме активних людей за активною громадською позицією чомусь не дослухаються. Кличко взагалі сьогодні видав зі сцени, що він не політик. Я тут довго сміявся. З гітарками виходять, з барабанчиками виходять, зі всім. Чай? Носять там дівчата чай. До речі... На секундочку відійду, мене тут кличуть. До хлопців я вже звертався, щоб сильні чоловіки часом... Ого, оце рідна тримпіта прийшла. Ай-яй-яй. Оце як гучно зараз. Шановні друзі, оце чоловікам я просив підходити, записуватися в загони пильної самооборони, яка буде стерегти наші барикади. Бо, знаєте, тут нам десь одного провокатора виловив вже працівника Міністерства внутрішніх справ. Він переодягнутий десь там лазив по штабу. Його виявили. Вирішили запитати по-людськи, чого ти? Чого ти? Що ти? І що ти тут робиш? І вже почалися там якісь всякі справи. Ми просто знаємо, біля українського дому так було, коли машина з підслуховуванням, з цим всім, всі всі переодягнуті. Так коли почали дізнаватися, так прислали зразу 500 беркутівців. Так вони лякаються за них. Ну, насправді це свідома така провокація, щоб була причина беркут прислати. Ну, зараз слизько, сніг. Ми вважаємо, що беркут не має ходити по снігу, бо він дуже совгається, падає, а в тих латах дуже дзвенить, людям не дає спати. От. Тому хай не ходіть, будь ласка, не подобається це киянам. Кияни люблять слухати гарну музику, чути, як славлять Україну і все таке інше. Тому, будь ласочка, не треба. От, насправді, щодо серйозного, то дійсно треба буде час від часу, щоб хлопці міняли по периметру усі наші важливі барикади, щоб могло постійно йти чергування, люди втомлюються, розумієте, це дуже важливо. А щодо дівчат, то ми їм теж роботку знайдемо. От, там треба бутербродики нарізати, чайок робити, каву, капучино і так далі. Тому, будь ласка, до центрального штабу запитуйте час від часу, що потрібно для волонтерської відкритої душі, яка прагне допомогти палким революціонерам. Революціонерам вільного духу, які не хочуть принижуватися, які не хочуть, щоб калічили наших побратимів, і які хочуть, щоб на цій богомданій українській землі рахувалися з людським життям. Це передусім, а потім все інше. Зарплати, пенсії,
навчання, робота і все, що з цього виходить. Тож, шановна громадо, зараз оця трембіта просурмить вам, що в нас починається нова доба. Доба нових сподівань, нових складнощів, нових викликів, але які ми однозначно маємо подолати і прийти до нашої спільної перемоги. Так чи ні? Так, а тепер попробуємо соляру гітару. Чи не замерзли струни? Так, щось не ренчить. О. Пішло. Ну що ж, давайте тоді згадаємо нашого улюбленого повстанського кліпу «Брат за брата, свій за свого». А тоді вже підемо з коралями до рання. Хлопці, брат за брата, свій за свого. Так, а як там іменинник? Все нормально? Ноги не змерзли? Ну ви вже собі якусь тут киянку знайдіть тут. Як? Пісню? Нога еліта хіба? Слухайте, давайте, шановні, державний гімн співали. Давайте всім іменинникам, які за цей час були, заспіваємо «Нога еліта». Давайте? Ну давайте, хто там добре починає? Ну, давайте. Ну, о, щось не туди, давайте. Ногая літа, ногая літа, многая. Зараз поможуть вам, давайте ще раз. Я хіба хочу сказати дуже дякую всім, хто тут залишився. Дуже сильно так само всім тим командам, бандам, рокерам, які тут були на цій сцені і невпинно нагрівали той ефір, який тут зараз є. І зараз буде говорити Івано-Франківська, слухати вся Україна. Ми трохи готувалися. Найперше готувалися того, що цей такий дуже короткий, але святковий виступ присвячуємо і хочемо його так назвати радісним вітанням, молитвою за нашого першого мученика Євромайдану на Прикарпатті Максима Кицюка. Хто знає тут, хай помолиться разом з нами. До того нам готова така дуже коротенька, але молитва, яку нас там, на Прикарпатті, в нас завжди була така віра у щось неймовірне, щось неземне. Сніг не сніг, а хлопці грають в шахи, зараз покажу. Батьки, діди. То так просто три слова. Три слова, можна сказати, чарівні, майже як пацерик у нас називають. Небе са за нас! Небе са за нас! Давайте разом спробуємо ось так. Небе! За нас! Небе! За нас! Небе! За нас! Тими днями такі небеса мусять бути з нами, бо ми не впевнені. Праворуч від мене, на жаль, не можу показати, тому що машина закриває. Хлопці футбол грають. Тут у нас шаховий турнір, там футбольний. Знову дякую. І ті карпатські ритми будуть гріти і нас, і вас, і найтепло від вас іде до нас, а ми нестримно так само. Звертаюся до всіх, чиї друзі зараз на Майдані. Ми працюємо в режимі вільного мікрофона. Якщо є друзі ваші на Майдані, телефонуйте їм, вони можуть спокійно до нас підійти, передати вам привіт і сказати будь-що в мікрофон, що вони бажають. Адже ми працюємо для звичайних громадян. Надаємо слово будь-кому, хто бажає висловитися.
кожна людина має право на свою думку і її висловити в ефірі. До речі, у прямому. Юа Європа. Кличко сьогодні зі сцени щось сказав таке, що він не політик. Я посміявся, але обмовився, можливо. Доброї ночі, Кристина Трісінки. Пишуть, чи є якісь рухи зі сторони Беркута, перебуває, поки що все тихо, мирно та спокійно, жодного руху не помічу. Але можу констатувати, що охорону кордонів підсилено, на кордонах було дуже багато людей. Зрозумів, тому що мені переказали, дякую, Альф Патріот, що ти мене виправив. Тому що мені сказали, що ти сказав. Зараз трошки зроблю звук зі сцени, спробую трошки тихіше. А що мене погано чути? Це Ксена Гуд. Забудь, каже, що мене погано чути. І ті короткі оплески так само для вас. Мусимо дати слово тій чарівній пані. Насправді слово я хочу надати Майдану. Тут хтось переживав, що немає Руслани. Є Руслана? Дістаємо ліхтарики, запалюємо, наша традиція. Хлопці, давайте з нами так само співайте її. Всі, хто мають ліхтарики, піднімають їх вдори. Де мої ліхтарики? Що? Мій великий, ви хочете? Він тут коло мене стоїть. Величезний.
Видно такі. Добре видно всі. Стела! Перша барикада! Друга барикада! Третя барикада! Четверта барикада! П'ята барикада! Шоста барикада! Майдан! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ими, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття, козацького роду. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Молимося зараз для впевненості, молимося для того, щоб розуміти, що є чудо на Майдані, що є чудо зараз над Україною. Молимося, щоб була сила в серці завжди, незалежно ні від чого. Молимося, тому що те, що зараз є, і ця ніч так само є унікальна в нашому житті. Молимося, бо віримо в Бога. Слава Ісусу Христу! Отче наш, і Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Це діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава! Слава Україні! Героям слава! Дякую за спільну. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Тамара, дуже вам дякую, Тамара Романчук, за свій допис. Десь береться, іменів є двох або трьох, там це я буду між вами. Це мені допоможе дещо зрозуміти. Ми віримо і знаємо, що Господь є між нами, що Господь слухає наші молитви, що Господь не покине нас у скрутну хвилину. Я радий, що я є українець, я радий, що я служу Богу і служу українцям. І я би сьогоднішню цю хвилину хотів звернутися до всечесних отців Української Православної Церкви Київського Патріархату, Української Православної Церкви Автокефальної Церкви, Української Греко-католицької Церкви, до всіх всечесних отців. Всечесні отці, ми служимо Богу і служимо Україні. Я прошу усіх вас, не будьмо байдужі до майбутнього наших дітей, до майбутнього наших онуків. Прошу усіх приїхати, відкласти свої справи, відкласти свої якісь такі, може, трошки лінощі, і 17-го числа приїхати сюди до народу, приїхати сюди до пастви, до
братів і сестер, і показати, що ми дійсно є християнська держава, що ми дійсно любимо Бога, і разом просити у Бога, щоб Господь вислухав наші прохання і наші молитви. Бо якщо нас буде багато, тоді ця молитва буде піднесена до Бога, і Бог послухає нас. І ще раз, отці, прошу, приїжджайте, прошу, не відкладайте справи на завтра, на післязавтра. Прошу, 17 числа кожного священника, уклінно благаю, приїдь, брати, приїдь, отче, до пастирів, до народу. А всім вам миру, злагоди, Божого благословення. І дай Бог, щоб ми на Різдво уже зустріли вдома, щоб ці всі наші молитви були вислухані. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Божого вам благословення, миру і ласки небесної! Зараз ми на буквально на хвилину зникнемо з ефіру. Потім знову з'явимося. Дуже. Є хто, хто вчора був? Нічого собі. Це вже такі впевнені мої воїни, правильно? Точно? Зараз я буду перевіряти, скільки ще драйву в нас лишилося. Я казала всім, що в нас повні кишені драйву. Є. До рання! До рання!